нас в гостях саме такий, саме така людина Максим Крьока, 3D-візуалізатор. Здравствуйте. Доброго ранку. Як прокинулися? Довольно швидко, на самом деле. Швидко? Доїхав, да. Я вам заздрю. Як взагалі візуалізатори, 3D-візуалізатори працюють вночі чи вдень? Коли... На самом деле круглосуточно, даже иногда задумуюсь над тим, чому в сутках не 36 часов, 24. Ага, часу не вистачає на все. Да, на самом деле, да, всегда. Розкажіть трішки про свою професію. Хто ж такий 3D-візуалізатор? Так, по суті, 3D-візуалізатор — це отчасти ми і дизайнери, і техніки, скажімо так, тому що потрібно постійно настраювати і матеріали, це збирати 3D-сцену, тобто, тому що матеріали повинні виглядати як в реальній житті, тобто, повинно бути все максимально фотореалістично. Розкажіть, з чого ви починали взагалі свою кар'єру, які були перші, можливо, такі маленькі ваші кроки до цього? Так, да, да, шов лаки тому доволі довго. Спочатку я працював просто 3D-моделером, це непосередньо 3D-модельки для ігор, допустимо, да, або для VR. А потом уже как-то постепенно перешел к другим студиям и начал заниматься визуализацией непосредственно. Как відбувається взагалі оця 3D-візуалізація? Така от реалістичність, коли дивишся на фотографію, начебто уже поринаєш той інтер'єр. Як так можна зробити? Скажіть, поділіться. Ну, визуально, на самом деле, сначала это работа непосредственно дизайнера, он придумал, как это должно быть. Как они обычно любят говорить, сделай красиво, а там уже не важно когда. А дальше уже работа вот за нами, там, как настроишь камеру, освещение, это тени, все очень важно, материалы, опять же. Все эти детали дуже важливі. Да, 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 все. Тобто ви, як це все працює поетапно? Можете трішки розказати, як, що робите, що за чим? Да. Изначально поступает тестовое задание, вернее, техзадание от дизайнера нам. Это в основном какие-то скетчи, там, примеры мебели, которые нужно поставить. Угу. Далее уже идет работа с нами, то есть в 3D Max, мы там нас собираем сцену в 3D, это мебель, там берем с сайтов, что делаем сами, моделим. Потом настраиваем материалы, свет, вот камеру, расширение, то есть все, красивые ракурсы, чтобы были. Угу. Лишь, да, вот так вот. А над тінню працюєте? Там теж така є, ну, тобто, в основному це да, смотря як освещення, то есть важно там от сонечка буде тінь падати чи от люстри, допустим, то все це. Скільки часу взагалі, скільки часу витрачається на це все, щоб поставити світло, щоб це все налаштувати? Ну, смотря яка кімната і розміром, ну, обычно это якщо там спальня, допустим, какого-то стандартних розмірів, де, допустим, ну, 4 часа, якщо не учитывать там рендер. 4 години безперервно? Тобто ні, можна і з перервами, звісно, да. Опять же, теж, зависимо, смотря, наскільки просто інтер'єр, якщо це щось таке складне, як, допустим, класика, що рідко буває, то там доволі тяжело, скажімо так, працювати. А якщо там а-ля мінімалізм, то доволі просто і швидко, в суті. Угу. А все ж таки, з чого все почалося? На 3D-візуалізаторів навчають десь у нас в Україні чи за кордоном? Чи це самоучка? Ну, в основному, більшість — це самоучки, але, наскільки я слышав, некоторые люди з архітектурного йдуть туди. Ну, угу. Нет архітектурного. Тобто реально так? Да, да. Ну, не знаю, как именно там на архітектурному обучають людей, но чаще всего это как бы самоучки. То есть. Ну, це онлайн-курси, так? Да, онлайн-курси. Якісь переглядаєте? Да, да. Є зараз в Ютубі все, как бы можна навіть з нуля навчитися. Було б бажання. Да, да. Скільки у вас часу пішло на те, щоб навчитися? От якщо університет, то це стандартно там поки що 4 роки, потім 5. А якщо сам навчаєшся за відеокурсами, то? Во-первых, все зависить, как бы, тоже, как человек воспринимает, но... Скажем так, нашу профессию постоянно обучаемся, потому что это и обновление приложений, и, то есть видишь, когда кто-то сделал что-то крутое, то хочется повторить, соответственно, тоже. Ну, в принципе, не знаю, может от 3 месяцев, может 2 месяцев, тоже, опять же, смотря сколько тратить на это времени в день. Если вы будете тратить там часов по 8, может, вы быстро обучитесь этому. А працюєте сам чи з кимось? Є таке, що в дуеті от, співпраця йде відразу, от сама 3D-візуалізація, я розумію, що спочатку дизайнер попрацював, а потім, можливо, у двох все це конструюється, збирається докупи. Ну, я працював і на студіях, і в дуеті до недавнього часу, зараз я більше вже на сольну кар'єру, скажімо так, перехожу. Тобто ви сам все це робите? Ні, це сам, в смислі, на візуалізатора, ну, так, сам, я... вірніше, сам на дизайнера вхожу, так. Да. Дизайнером.
Тобто це теж навчаєтеся якось проходити? Ні, я мав в виду, общаюсь вже з дизайнером. Ага, вже співпраця напряму йде. Да. Щодо ігор, Влад, так. Давай, це твоя єпархія, запитай ти. Мені цікаво саме про ігри, як взагалі там створюється ця вся магія, ці персонажі, напевно, як вони втілюються в реальність? Ну, персонажі особо я не моделю, а в основному такі, скажімо так, часті там а-ля оружия делал или здания. Ну так, це також дуже цікаво. Розкажіть, будь ласка. Обычно все по референсам там моделиться, так же сам матеріали настраиваться, і особливо важно там, больше, скажем так, все должно быть технично, что ли, там намного больше аспектов, которых нужно придерживаться, чем визуализации. Скільки разів взагалі проглядаєте от те, що вже вийшло? Перевіряєте, чи так воно, чи не так, можливо, щось потрібно доробити? Много раз. Навіть перед тим, як поставити там на фінальний рендер, вже дуже много раз пересматриваю все. Чи часто буває так, що от хочеться щось сам докласти ще тут якийсь ефект зробити або ще щось? Да, на самом деле часто таке. Як втриматись від цієї спокуси? Ну, на самом деле, нужно знать какую-то... Головне просто, щоб виконати все, що треба від тебе дизайнера, а далі вже на своєму усмотренні, щоб красиво було все, скажімо так. Коли воно вже гарно, то воно вже гарно. А які ігри ви розробляли? Стратегії чи стрілялки? Ну, на самом деле, нам раньше не сильно то говорили, к чему мы там делаем. То есть мы так а-ля фрилансная студия. Замовили, щось зробити таке? Мелкі об'єкти. Особливо, напевно, різниці великої немає, так? Ну, для якої саме гри створити? Чи це буде екшен, чи це якась стратегія? В основному мобільна платформа була. Для мобільних, а для комп'ютерів? Помню, для VR делали здания. Ну, для VR-очков. Угу. Там, а що робили? Здания Второй мировой войны. Что такое там, да. Тепер будеш звертати увагу, якщо грати вже. Якісь плани зараз, от сольна кар'єра, так? Щодо ігор, повернетеся чи ні? Возможно, в будущем, но сейчас, скажем так, больше нравится визуализаторам. Хочется и есть куда расти, как бы, то есть, да, еще, скажем так, на среднем уровне, допустим. Угу. Хочеться как-то перерости что-то более профессиональное в этой сфере. А розробляти, власне, ігри не намагалися ніколи? Ну, на самом деле, одному це дуже складно і дуже багато часу. Там повинна бути хоча б якась команда. Тобто і моделери, і програмісти, повинні бути там багато людей. Аніматори так же само. Угу. А яке саме майбутнє от вашої професії? Куди можна вирости? Що можна так робити таке, що прямо... Це, напевно, якісь повномасштабні так, або фільми, або ще щось, так? Візуалізатором, ну, є багато направлень, да, це і сфера реклами є. Ну, или уже, если так очень профессионально, то это там, уровень своей студии, скажем так. Ну, к этому очень далеко еще, поэтому... Головне, щоб плани були, так? Да, конечно. А для візуалізаторів є якісь конкурси, можливо, масштабні, або ще ну, щось подібні, дійства якісь у нас по Україні або за її межами? Ну, є на території СНГ, є такий сайт 3DD, там модель, 3D-моделі для дизайнерів і візуалізаторів, то там іноді проходять конкурси. Ну, я поки там как бы, не участвував, тому що там доволі такі професіональні люди виграють. Ну, в принципі, думаю, в ближайше время доволі планую там щось зробити. Угу. А що там потрібно якийсь проект подати? Там різний, вони просто як-то задають якусь тему конкурсу, а буває це просто сцену якусь потрібно, там візуалізацію створити, либо 3D-модель там чогось там. Сцену це в плані якусь кімнату, от ви професійно так говорите, так сцена. Сцена це через програму, так вона називається, між собою. Трішки знаємо тепер ваші фішки. Ваші так, розмови. Одразу сцени уявляєш. Так, я чомусь вже сижу, думаю, ну до цього вживали в своїй лекції це слово. Думаю, мабуть, так. Ну, а щодо іноземної мови. От якщо ви працюєте в 3D-візуалізаторі, так, от як... Потрібно знати її? Чи... Ну, взагалі, на самом деле, то есть, програми всі і по всьому міру на англійському використовують, в першу чергу. Тобто, скорее всего, да, даже, потому что даже если человек даже не знает английского, он потом интуитивно уже будет знать, что как называется даже. А по наибольшее потом карьерный рост, так? Будет. Да, да. Але ви іноземно знаєте, вивчаєте. Ну, средний уровень, может, ниже среднего. Без цього, мабуть, ну ніяк в вашій професії для розвитку, мабуть, знадобиться. Отчасти, да, нужно на самом деле. Тим більше, якщо десь за кордон уже вирушати, то, мабуть, потрібно. Ну, да, на самом деле, оно и на будущую перспективу тоже английский нужен, чтобы общаться уже, если выходить на клиентов с заграничного уровня, то есть само собой нужно. Напевно, хочется выходить из зоны комфорта, так? Да, конечно. Из этих меж.
Ну, тільки так можна розвиватися. Звичайно, тільки так.